Зараз ми будемо говорити про отримане золото нашою чемпіонкою. Катя Рогова в нашій студії, її тренер Валерій Бондаренко. Вітаємо вас. Добре. Саме будемо говорити про чемпіонат України, який проходив з 8 по 13 лютого у місті Чернівці. Про суперниць та шлях до перемоги, власне кажучи. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Рада вас бачити. Добрий вечір. Катерино, ну я бачу, ти принесла, власне, це з Чернівців вже золото. Це у нас золота медаль, скажімо так, і дали тобі такий кубок. Якийсь кубок величезний, та? Гарний кубок. У тебе стільки кубків, скажи мені, будь ласка, от мені як дівчині просто цікаво, де ти їх зберігаєш взагалі? У тебе якась окрема кімната для цього? Як у декого там черевики, знаєш, для окрема кімната є, і там черевики зберігаються. Так у тебе там кубки, напевно. Так, у мене є стіна, де висять медалі. Стіна. Медалі, це тільки стіна. Скоро кубки. Будеш виділяти там пів квартири, розумієш? Якщо і далі таке буде. Так, ну давайте про чемпіонат України поговоримо з боксу, який проходив у місті Чернівці з 8 по 13 лютого. Пан Валерій, до вас перше запитання. Ми просто зв'язувалися в телефонному режимі з паном Валерієм, я розповідаю тобі, Катерина. І він мені сказав, я зараз на чемоданах, значить це в неділю був у нас телефонний дзвіночок такий, і ви виїжджали вже в місто Чернівці. Так. Ви відразу, коли приїхали, відразу був поєдинок у вас? Чи вам трошки дали часу адаптуватися, подивитися? Взагалі, що там відбувається? Ситуація була наступна. Ми до цього чемпіонату ретельно готувалися, знали вже, що він буде десь всередині лютого. Інформація була вже у нас в грудні. І в грудні у нас планомірно був етап підготовки, загальна фізична підготовка, спеціальна підготовка, спаринги, навчально-тренувальні збори і так далі. Все йшло до того, щоб Катерина вийшла на пік форми якраз до чемпіонату України, який, підкреслюю, був відбірком до чемпіонату Європи цього року. Катюш, ну от про цю підготовку, напевно, ти конкретніше мені розкажи. Ну мені взагалі цікаво, от пан Валерій так серйозно про це говорить, розумієш, завжди там підготовка, щоб Катя увійшла там у форму і так далі. Я розумію, що це таке глобальне навантаження просто, що мені навіть і не снилося. Я правильно розумію? Що це було? Оце, що входить у ці слова підготовка до чемпіонату? Це тренування там з 8 години ранку до 8 вечора, чи що це? У нас було по 2 тренування в день. Ми починали готуватися уже за 2 місяці приблизно і постійно. По 2-3 тренування в день? По 2 тренування. По 2 тренування. Так. Звісно, були спади, були десь більш важкі тренування, але ми дуже добре підійшли до цих змагань і взагалі ми постійно добре підходимо до тренувального процесу і, в принципі, на змаганнях я відчуваю себе на пікій формі. Угу. Я думаю, що і впевнено себе відчуваєш, так? Коли так. Ти розумієш, що ти віддалася вже на тому, аби там добре тренуватися і так далі, ти себе почуваєш впевнено в цьому всьому режимі. Так, окрім Катерини, хто ще їздив на цей чемпіонат і які є результати? У Каті золото. Цей чемпіонат, взагалі, Чернівська область була представлена 9 боксерів. Це 5 хлопців та 4 дівчини. Угу. Так. І всі у нас золото? Ні. В нас третє командне місце в Україні, це дуже великий показник. І ще б нам одну золоту нагороду, і ми б випередили взагалі всю країну. Ну, проте в нас по золотих нагородах 3 нагороди. Це, крім Катерини, золото вибороли Вероніка Корець та Данила Жасан з обласної дитячо-юнацької спортивної школи, з олімпійських видів спорту. Срібла виборов Богдан Ковтон, ніжинський боксер, котрий зараз представляє ЮСШ атлет міста Чернігова, як і Катерина Рогова Чернігівської міської ради. І у нас 2 бронзи – це сестри Пелешук, Тоня та Юля з Ічні. Угу. Що не вистачило дівчатам, які привезли, скажімо так, бронзу? Їм всього вистачило. Вони 2002 року народження і тільки-но перейшли з молоді у дорослий бокс.
і боксували, конкурували з дівчатами, котрі були на 3-4 роки старше, а в цьому віці це може бути визначним таким критерієм. Це грає роль, так? Звичайно, звичайно. Ну, там є певний досвід уже, напевно, так, дівчат. А я так розумію, Катерина, це у тебе була вагова категорія, скільки, 57 кілограмів? 57 кілограмів. Ти як приходила в форму? У тебе яка взагалі вага? Твоя вага? Це моя вага. Це твоя вага? Стабільна вона? Так, я вагу не ганяю і нормально харчуюся, їм те, що мені взагалі потрібно. Взагалі, пан Валерій, мені от так цікаво. Ви мені розповідаєте, тому що я не завжди розуміюся в цьому виді спорту, але мені цікаво взагалі. Є ж спортсмени, які ганяють вагу, як от сказала Катерина. Вона звичайно не ганяє, але ганяють вагу. Для чого це робиться взагалі? Взагалі, тут фізично-психологічний такий момент. Спортсмен, який досяг якихось певних результатів у ваговій категорії, ну, наприклад, у якійсь ваговій категорії, да? Там, серед юніорів, потім організм людини росте. Проте деякі тренери вважають, що це одна сторона медалі, деякі тренери вважають, що у ті ваговій категорії, котрий людний боксер показав найвищу свою результативність, він і все життя буде там в цій ваговій категорії боксувати. Думають, що він вже там сформувався і так далі. Деякі боксери міняють вагові категорії. Наприклад, там професійний боксер Мені Паквяо, він чемпіон світу у 8 вагових категоріях. Це рекорд, який увійшов до книги рекордів Гіннесу. Тобто по вагових категоріях він піднімався, став професійним боксером там у 16 років, якщо я не помиляюсь, і до 40 років він ріс, організм фізіологічно виростав, і він робив категорію. Звісно, є такий фізіологічний процес, коли треба трошки зменшити рівень води в організму, це для того, щоб була швидкість на рівні, витривалість, сила. Це, якщо я не помиляюсь, сушка називається? Невеличка, так. Навіть якщо спортсмену не потрібно, там, він ваговій категорії, він потрібен трошки підсушитись, аби його фізіологічні дані були на дуже високому рівні. От ви сказали, що думки тренерів розділяються з цього приводу. Одні вважають, що потрібно це робити, тут все індивідуально. І ще ні. От ви тут вирішують спортсмени з своїм особистим тренером, де їм комфортно і де вони, на їх думку, свій результат найвище показують. Тут треба розрізняти бокс професійний, бокс олімпійський, де виступає Катерина. В олімпійському боксі треба зважуватись кожного дня і треба класно себе почувати кожного дня. Якщо в боксі професійному за добу, за півтори доби є зважування до офіційної дати поєдинку, тобто і люди набирають, я був свідком того, за день по 8, по 10 кілограмів ваги. Якщо вони так звикли, то в принципі і показують результат, то це вже їхня справа. Ну, вони вже на бій виходять, вони вже здорові, кремезні і, звичайно, що є класне прислів'я, що великий класний боксер завжди виграє у маленького класного. Тому тут є. А коли, якщо в олімпійському боксі там кілограмів 10 ти згониш без ніякої там фармакології, тому що зараз у сучасному світі це дуже відіграє велику роль, і багато спортсменів ловлять це на допінгу. Вони думають, що щось там з'їдять. Це ж якісь пігулки, так? Пігулки, і вони з ним зменшать вагу без надмірних тренувань. Не треба так думати. Зараз допінг-контроль на високому рівні, і все ловиться, потім дискваліфікується і так далі. Так що тут потрібно дбати, перш за все, тренеру дивитись. Результат – це одне, а здоров'я спортсмена – це інше. Якщо можна завдяки результату виснажити цього спортсмена, вижати з нього всі соки, і потім на завтра спортсмен перетворюється на інваліда, то навіщо цей результат, ці кубки, ці нагороди? Якщо спортсмен буде потім все життя працювати на пігулках. Так що тут питання ще таке. Ви такий тренер, який звертаєте увагу на це, якби в нормальному фізичному стані і в здоровому стані, звичайно, були ваші підопічні, так? Да, це стосується всіх моїх спортсменів, яких я треную, з ким співпрацюю, і здоров'я для мене на першому, найголовніше, щоб спортсмен був здоровий, щасливий, радісний, тоді він буде боксувати, коли психологічний мікроклімат в колективі, в родині, треба спілкуватися з батьками. Тут комплексний підхід повинен бути. І тренер – це не тільки тренер, це і
тренер, це і психолог, це і в деяких випадках батька, мати, це і спаринг-партнер в деяких випадках. Тобто тут ціла ти купа. Ти ж боксувала коли-небудь з Валерією? Ні. А хотіла б? Ні. Так що тут цілий комплекс. І спортсмени найвищого рангу, вони потребують індивідуального підходу. Ну, так. Зрозуміло. Тепер від теми їжі я не хотіла б далеко виходити. У мене ще таке наступне запитання. Наскільки я спілкувалася з іншими боксерами, які до нас приходили, і з Дімою Мітрофановим ми говорили про це, що, наприклад, завершуються у нього там змагання, і він потім, спочатку у нього дієта, а потім він там їсть цукерки, там бургери, картошка фрі, всяке таке. Розумієш, у тебе такого немає? Єсть, то вже, Тобто ти наїдаєшся, від'їдаєшся, коли немає вже все. В принципі, після змагання усі спортсмени можуть дати собі трішки розслабитися, вони можуть з'їсти ті самі цукерки, картошку фрі і... це абсолютно нормально, я вважаю. В якихось продуктах ти себе, давай так, обмежуєш, чого ти ніколи не будеш вживати, тому що це не потрібно робити? Перед змаганнями я стараюся менше їсти мучного, солодкого і... в принципі... А так все собі дозволяю, правда? Що ви маєте на увазі? Все дозволяєш? Що саме? Ні, я тобі взагалі кажу, що, в принципі, ти собі все дозволяєш, крім мучного і солодкого. Так? Каші там різного роду, це таке ти вживаєш. Супи, там, картопля, багато спортсменів проти картоплі кажуть, що цього не варто робити, тому що вона якось збільшує там вагу. Я не знаю. Хто до повноти є схил, то, в принципі, потрібно. Обмеження потрібно. Да. Деякі спортсмени, які, наприклад, вагу ганяють, вони... Бувають і не їдять сутки, там п'ють воду, тільки чай. Не тільки спортсмени таке роблять, я хочу тобі сказати. Ти натяк зрозуміла. Так, тепер про чемпіонат все ж таки поговоримо, який проходив в Чернівцях. Про саму організацію хотілося б у вас запитати. На якому вона була рівні? Чи все вам там сподобалось? На рівні, в принципі, нормальний. На рівні чемпіонату України, який він... повинен відбуватись з прямою трансляцією, з роздяганнями. Це трошечки не той чемпіонат, це не той чемпіонат, так. Це спаринги, відео зі спарингів Катерини з Туреччини. Який завершився 1 лютого. Так. Так. Ми не будемо відходити від теми, від вашого запитання. Були роздільні в зв'язку з карантинними обмеженнями, роздільні там полоси, якісь, щоб люди. В принципі, скажу чесно, не дуже це дотримувалося. Плюс-мінус люди. Хтось був у масках, хтось не був. Ніяких таких... Чого не виникало. Єдине було прохладнувати, може трошки в залі холоднувати. Зал все вам сподобалось? Тобто умови, як ти оцінюєш, Катя, умови? В залі було два ринга, в принципі нормально, але була одна проблема в тому, що не було де розім'ятися, де, наприклад, підготуватися нормально до свого виступу. Тому що, наприклад, спортсмени, там, тренери ходять постійно, і коли потрібно побити лапи, то потрібно почекати, трошки поки заважало, вони прийдуть. Да. Угу. А так, в принципі, нормально. Нормально, так. У цей період з 8 по 13 лютого, коли ви там перебували у місті Чернівцях, ти постійно, Катя, там боксувала, скажімо так? Тобто, як ви приїхали з 8 числа, починала боксувати і на протязі 5 днів? Ні. Там кожна вагова категорія була кількість зважених спортсменів. Спортсмени були рівні, там, не нижче кандидати в майстри спорту. У вазі у Катерини було 6 спортсменок, вона була на початку змагань по результатам минулих сезонів робляться розсіювання спортсменів, щоб не дати двом чи трьом сильнішим зійтись там до стадії півфіналів між собою, щоб було більш чесно. Тобто, звичайно, є деякі моменти, коли і спортсмени невідомі стають там чемпіонами, да? Але, в принципі, по справедливості треба
які показали спортсмени, спортсменки, найвищий результат минулого, позаминулого сезонів, щоб вони не зустрічалися на ранніх стадіях. Отак і Катерина повинна була, вона йшла зверху, 6 було людей, знизу йшла інший лідер в цій ваговій категорії, дворазова чемпіонка України до 22 років Анастасія Ковальчук з Черкаської області. І вони були розсіяні до фіналу. Дівчата, котрі йшли знизу там, вони повинні були провести по 3 поєдинки, а Катерина з Анастасією Ковальчук по 2 поєдинки. Тобто Катя виграла свій півфінальний поєдинок у призерші чемпіонату України. Забув ім'я, прізвище Окша, Любов Окша з Херсону. І з іншого півфіналу вийшла переможницею Ковальчук. І от вони повинні були розіграти між собою ліцензію на чемпіонат Європи до 22 років, які відбудуться цього року в Італії, ще точні дати не ясно. І повинні були зустрітися у фіналі між собою. Проте ввечері перед цим мені зателефонував старший тренер збірної, каже: "Вітаю тебе з золотою нагородою". Я кажу: "Ну, тобто в смислі, вона сама з якою, ні, з якою золотою, якою нагородою, завтра фінал, ми готуємось, все". І коли не було боїв, коли були паузи, сказати, Катерина робила зарядку зранку, ввечері ми тренувались там на лапах, вона в парах, і спаринг один привела ще з представницею іншої області. Проте я кажу, як так? Ну, каже, тренер мені зателефонував, сказав, що ну от спортсменка захворіла. Ага. Ну, сказав, значить захворіла. Ну, і так. Ну, чи тобто захворіла, чи не захворіла? Ні, це вже ну, не наші справи. На ваші справи. Ми не будемо ні на кого наговорювати нічого. Тобто ми ну, сприйняли як належне. Катерина вийшла на фінальне зважування, тому що якщо б вона не зважилась, її могли дискваліфікувати, і ну, титул чемпіона України було б ну, вакантний. Да? Вона зважилася, і ми все одно до останнього настраювалися на бій. Ну, спортсменка вже поїхала додому. Отак. І там не знаю, госпіталізували чи ні. Ну, я потім телефонував її тренеру. Кажу, що в принципі все нормально, починає там відновлюватись. Чим захворіла, як захворіла, ну не знаю. Тому, зрозуміло. Катюш, я хотіла у тебе запитати про з приводу твоїх суперниць. Ну, ти ж їх, напевно, ну не знаю, ти не могла їх відслідкувати, побачити попередньо їхні бої. Я думаю, що цього не можна. Могла, чому? Мака, звичайно. Ти це робила? Відслідковувала, дивилась їх слабкі сторони, що вони там можуть, чого так, вони не можуть. Так, ми з тренером, в принципі, дивимося попередні поєдинки дівчат, коли я з кимось виходжу, боксую, наприклад, в наступний день, то ми відслідковуємо і аналізуємо. Що тут можеш сказати про цих суперниць, з якими тобі доводилося сходити? Ну, більшість суперниць моєї вагової категорії я знала. І в принципі, я знала їхню манеру поєдинку, тож настраювалась на них і вірила в себе, що я переможу. Віра – це головне. Власне кажучи, я хотіла запитати про, ви сказали, що ну, глядачі якісь там були певні, так? Так, звичайно. Можна було приїжджати зі своєю групою підтримки, там, я не знаю, у тебе був тренер, який тебе підтримував, але взагалі можна було привезти свою групу підтримки, яка б там кричала «Катя, Катя» і так далі? Ну, взагалі, група підтримки, дивіться, тут трошки складніше, ніж привезти, наприклад, вболівальників на футбольний матч, де одна гра, там, ну, наприклад, не знаю, Десна Ворскла, да? Так, наприклад, щось. І зіграли і поїхали назад на автобусі. То тут треба жити тиждень. І ну, люди зараз з інтернетом, тобто, діджиталізацією, так називаємо. Так, да, такою. Ми можемо відслідковувати це все в інтернеті, по телебаченню і так далі. А їхати, наприклад, ну, тиждень, да? Хтось навчається, хтось працює, так взяти тиждень, ну, і влаштувати собі щось відпустку. Да, ну, може, хтось може. Ну, в принципі, це не дуже важливо, тому що рідні люди, я думаю, які вболівають за нас, то вони через телефонні дзвінки, через так, телебачення зможуть. Так, у мене зараз з приводу цього є аналогічне питання до Катерини. Катюш, а як святкували перемогу? Чи святкували, власне, кажучи, родиною, там, з тренером? Якось, звісно, святкували. Мама спекла 2 торти. Ми з сім'єю сіли. Ну, в принципі, це як це негучне святкування, негучне так в родинному так. Колі, в сімейному колі, скажімо так. Так, в сімейному колі відсвяткували, в принципі.
за чашечкою чаю, тортиком. І... Так, буквально зараз у нас залишається там 3 хвилини, тому я хотіла запитати у вас про перспективні плани, скажімо так, куди рухаємося далі, пан Валерій, от куди рухається Катерина, що далі? Чого чекаємо? Ми рухаємося вперед до перемоги. У нас є записані всі плани, конкретні, є чіткий план підготовки, про котрий ми нікому не скажемо. Тому краще отак з'являтись перед вами, перед глядачами, вболівальниками. З результатом. І казати, вже, да, результат, ніж розказувати багато. Взагалі, працюємо, як буде далі, покаже далі. Як сказав один знайомий філософ, якого, на жаль, зараз нема з нами. Да. Ну, дивіться, слава, дай Боже, щоб не було у нас карантину та якихось певних обмежень, тому що для тренування це велика проблема, звичайно, наскільки я розумію. От у цей період карантину, пан Валерій, як у вас відбувалися тренування, от, наприклад, з Катериною? Катерині якось... обмеження, вони чітко прописані в умовах Міністерства спорту і так далі. Uh-huh. Тобто ми все виконували, у нас там не було багато людей, вони були спаринг-партнери, групові тренування проводились міні-групами, тобто все ми дотримувались, в принципі, і нормально, ніхто не захворів, все нормально, і всі здорові, щасливі, і з перемогою, тому можна вважати, що весь у нас тренувальний табір, так званий у нас тренувальний план, реалізувався. Ну, поки що на всі 100. Я просто думаю, що дистанційно проводити тренування, це якось взагалі... Ні, в даний момент ні. Це було не дистанційно, це було не онлайн, офлайн, все нормально, як треба. З спарингами, з роботою на лапах, з обтяженнями, з ударами по грушам боксерським, ну і так далі. Весь комплекс боксерських вправ виконували. Так, і ще хотіла вас запитати про чемпіонат області, який у нас проходив, і зараз він проходить, наскільки я знаю, так? Він закінчився. Закінчився. Вже, да. Скільки у нас там було всього учасників, там були присутні? Чемпіонат області взагалі був поставлений рекорд Чернігівської області, і Чернігівська обласна федерація на чолі з Євгенієм Артюхом працює дуже плідно, класно. Mm-hmm. І якщо колись, коли я починав займатися боксом в середині 90-х років, це були у нас Чернігів, Нижин, Прилуки, то зараз в нас 14 районних центрів представлені, і це ще, я вважаю, навіть не середина нашого шляху. Тобто буде який скоро бокс в кожному змагання? Селі. От ви бачили рівень? Сильний рівень? Звичайно. Тут був дуже сильний рівень серед і юнаків, і юніорів, і молоді. Дорослі спортсмени були лише в декількох вагових категоріях, тому що лідери нашої збірної – це на 70% складені з боксерів до 22 років, котра виступала збірна в Чернівцях, вони відпочивали, окрім Данила Гори, він став, зайняв 5-е місце, і команда його вирішила, що треба побоксувати. Він виграв і став кращим боксером чемпіонату. А так, у нас визначилися спортсмени, члени збірної команди області серед 3 вікових груп, і зараз старші тренери будуть планувати, кого вести на чемпіонат країни, щоб показати такий ж класний результат. Пан Валерій, Катерина, я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні навідались до моєї студії. Рада була вас бачити надзвичайно. Тому, Катюш, я тобі бажаю великих перемог і приходити до мене в студію якомога частіше. Дякую. Добре? Добре.